О 16-й годині учасники ходи збираються біля міського стадіону. Попереду в костюмах повстанців – члени клубу історичної реконструкції «Патріот». Із портретом Степана Бандери в руках наймолодший учасник ходи – 5-річний Марк Костюк. Він буде йти з батьком. Ми традиційно відвідуємо марші до дня народження Степана Андрійовича Бандери. В принципі, в нього перший марш був в колясці. Це був 2016, ну вже був 17. Він народився в вересні, то фактично вже в січні він попав на марш. Ну, ми підтримуємо націоналістичні цінності, націоналістичні гасла, тому відвідуємо такі заходи. А він мені в цьому допомагає. Людям роздали понад 200 смолоскипів, каже співорганізатор ходи Богдан Бутковський. Він розповів про цьогорічний маршрут. Оскільки вже нас так сталося, що стадіон нарешті носить таке хороше ім'я, як стадіон Романа Шухевича, ну то сам Бог вилів, щоб від стадіону Романа Шухевича вулицею Бандери йшли до, власне кажучи, монументу Бандери і до цього нового чудового банера, який ви можете бачити на обласній раді. Тернополяни запалюють смолоскипи і вирушають вулицею Руською. Їх супроводжує оркестр і поліцейські. Ольга Данилюк приїхала до Тернополя з Теребовлі, аби взяти участь у ході. Каже, долучилася до такого заходу вперше. Сьогодні таке свято, ми долучилися, працюю в культурі і не могла не долучитися. Для мене це патріот найбільшої України. А це тернополянин Ярослав Склярик. У чоловіка сьогодні також день народження. Каже, бере участь у марші зі смолоскипом щороку. Я з 59-го року, мені нині теж 63 роки. Світлана Стойко йде разом з чоловіком. Розповідає, цим маршем вшановує не лише Степана Бандеру, а й свого сина, який загинув у російсько-українській війні. Були в Києві, були, коли Майдан був, так само приймали участь. Ми продовжуємо справу мого сина, загиблого бійця. Він в мене був щирий патріот і вирішили продовжити справу. Олег Костів бере участь у ході до річниці народження Степана Бандери з 1991 року. Каже, пам'ятає, як з кожним роком кількість учасників збільшувалася. Якщо б не Бандера, то в нас би держави і не було. Це закладено в мозку кожної людини, в основі духу нації, яка веде нас до державності, привела до державності, веде нас до перемоги над ворогом. Завершили ходу біля пам'ятника Степану Бандері патріотичними піснями. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.